Ракетний удар по Україні та обстріли Миколаївщини. Підсумки доби. Фіксація воєнних злочинів. На території області працює моніторингова група. Булочки та пиріжки на передову для військових. В одному з навчальних закладів Миколаєва працюють волонтери. Треба бути готовими до нового масованого ракетного удару у будь-який момент. Про це в ефірі марафону сказала керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Українські військові спостерігали активність стратегічної авіації з напрямку Каспійського моря. Перебувають на поготові три ракетоносії з 20 ракетами типу «Калібр» у Чорному морі. Відповідно до звіту командування повітряних сил, всі 24 шахеди, випущені росіянами вночі, були збиті. Їх в такій кількості запускають, щоб виснажувати протиповітряну оборону та виявляти її позиції. Щодо обстрілів на території Миколаївської області, знов ворог вів вогонь з мінометів та реактивної артилерії по Очакову та акваторії міста. Відбувалося це 25 січня о 8:18 та 13:15. Поранених немає, про це повідомляє військова адміністрація. Під час ранкового масованого ракетного обстрілу Миколаївська область не постраждала. Втім, у небі над Миколаївською областю під час масованої ракетної атаки 26 січня сили та засоби протиповітряної оборони збили 13 російських ракет. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Загалом на півдні сили оборони знищили 26 ракет повітряного та морського базування. Окрім Миколаївської області, збиття фіксували в Одеській, Херсонській та Вінницькій областях. Всього ж під час масованого ракетного обстрілу 26 січня російські війська здійснили 55 ракетних пусків з літаків та кораблів. 47 ракет вдалося знищити, повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Протримали четверо суток, товкли всю дорогу, почки. Оце задниця, все палками якимись. Оце все чорне було, це все ляшки. Ноги на ширину плеч, оце ставиш, отако скільки можна, вони зсередини це б'ють. По гомілках, по цьому, по почках, руки ні, лице. А, з коліна він, а рубашка то світиться, він з коліна як дав, то зуби вищеднулися. Що там? А я кажу, а я ж почав плювати. Він що там? Кажу, та зуби вибив, а він, це плохо. Село Василівка було окуповане разом із Снігурівкою на початку березня 22-го року. Пані Тетяна разом із односельчанками під протокол розповідає, що довелось пережити в окупації. Пригадує, додому прийшли ФСБшники. Шукали її 40-річного сина-рятувальника, який передавав дані про окупантів українським військовим. І вони почали виламувати двері в гараж, у сараї, скрізь і шукали. Все шукали, розбивали. Потім витягнули мене на город попід руки, а він в кінці города стояв. Так метрів 20, мабуть, чи 30. І ще хлопці. І вони почали питати, там ваш син є? Кажу, ні, немає, ні, немає. Питаємо останній раз, якщо є, кажіть, бо вам буде погано. Кажу, ні, мого там сина немає. Вони знову двір затягнули. І знову почали питати. Вони все знали про нього. Били так, що рідні ледве впізнали, розповідає Наталя про свого зятя. Чоловіка разом із іншими односельцями забрали росіяни, катували і тримали у відділенні поліції в окупованій Снігурівці близько тижня. Розповідали, били дуже часто, вони були із синники, і електрошок пускали. І постійно вони були, надівали їм мішки якісь на голову, щоб вони навіть не бачили, де і що. А через 6 суток взагалі не то, що не давали не їсти, не пити, нічого. Сусіднє село Павлівка. Тут, говорять місцеві, стояли війська так званих ЛДНР. У Віталія вимагали зброю, кілька разів обшукували та, говорить, ледве не вбили. Мене заганяли в погріб, гранату хотіли кидати в погріб. Стріляли по мені з пістолету. Прям стріляли бойовими? Так. Ну, там духом прилетіло. Ну. Так, бо я йшов до них, а вони ж, типу, не підході, будемо стріляти. Ну, я йшов, і все одно. Ви до них йшли, хотіли щось запитати? Ну, вони, так, тому що вони ж забирали мене, паспорт забрали, в мене ж немає документи, хату перевернули. Ну, раз шесть мене, що оружя шукали, все цей. Ну, якби так. Ну, вели себе нечемно, некрасиво. Спеціальна моніторингова місія при агенції «Вестсапот» документує злочини, скоєні під час окупації. Представники організації спілкуються із цивільними, які піддавались насиллю, побиттям та іншим порушенням з боку окупантів під протокол. Ні, я ненавиджу це говорити, але нічого нового. Нічого нового. Все, картина така ж сама, як і в Харкові,
как и в Балаклее, как в Изюме, пытки, изнасилования, запугивание – это еще самый льготный вариант. Причем это, повторяю, делается на каком-то зомбированном массовом характере. Это не единичный и не полуединичный случай. Это просто... Протоколи, складені представниками місії, будуть направлені до Гааги. Далі ними займатимуться правоохоронні організації. Сьогодні таких протоколів вже тисячі, говорить Сергій Невструєв. Люди, многие не знають своїх прав, тому существуют правозащитні організації, human rights, которые права человека защищают в первую очередь, а не права государства или права каких-то отдельных корпораций или еще чего-нибудь. Права человека. Моніторингова місія продовжить свою роботу на Миколаївщині та на інших деокупованих територіях Півдня. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Станом на 26 січня до Снігурівки повернулося приблизно 3 тисячі мешканців, хоча регіон залишається небезпечним. Про це під час марафону розповів начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта. В межах району постраждало пахотних земель 110 тисяч, розмінована мала частка – понад 1000 гектарів. Здебільшого це прибудинкова територія. Знайдено 1600 одиниць вибухонебезпечних предметів. Тому людей закликають бути уважними і пересуватись тільки перевіреними або дорогами з покриттям. Зараз на Снігурівщині працюють над відновленням проїздів, мостових переходів, доріг. Станом на 26 січня відновлено 3 мости, об'їзд та 1 мостову переправу. У перспективі відновлення ще 3 мостів. В планах зробити це до літа, говорить Іван Кухта. Нагадаємо, місто Снігурівка перебувало під окупацією з 19 березня по 10 листопада минулого року. Там окупанти зруйнували майже 90% адмінбудівель. Депутати Миколаївської міської ради під час чергової 17-ї сесії проголосували за затвердження програми забезпечення житлом військовослужбовців Миколаївського гарнізону. Програма розрахована на 3 роки до 2025-го включно. Гроші на придбання квартир передбачаються від надходження податку, який сплачують самі військові. Командир тої бригади, який пункт постійної дислокації знаходиться в місті Миколаєві і сплачується ПДФО з зарплат військових, подає перелік бійців, які виконали особливі, мають особливі заслуги. Також вони передають, затверджується цей список керівником гарнізону. І далі закуповуються квартири на ці кошти, які частину коштів, які сплачуються у вигляді ПДФО нашими військовими частинами. З 24 по 26 січня в Первомайській селищній громаді, що на Миколаївщині, видали 220 складометрів дров, доставлених безкоштовно французьку організацію «Solidarities International». Видавали по 2 складометри на родину. Після согласування з головою громади Максимом Караваєм выбирали по критериям тех населенных пунктов, которые не попали в государственную программу по получению дров, и те, которые на текущий момент наиболее пострадавшие. Это непосредственно Первомайская, Квітнево, Засілля и Новоселовка. Організували все дуже добре. Одне тільки погано, що не в саме село Квітневе, а в ПГТ Первомайське. Ми попросили дівчинку, вони нам сюди привезли, попросили управляючого Грамакса. Він видав нам кару і нам все це організували. Ми завезли на Квітневе 66 кубічних метрів дров. 70 кубічних метрів, 35 домогосподарств ми розділили між селами Засілля і Новоселівка. В першу чергу це були соціальні категорії, які проживали від початку війни до сьогоднішнього моменту в цих селах. І останню частину дров ми доставляємо і роздаємо жителям СМТ Первомайська. Одним із таких основних факторів отримання дров від Solidarity International – це були такі умови. По-перше, рівна площадка і наявність навантажувача, розвантажувача. Дав ці дві локації – Новомиколаївський Старостат і СМТ Первомайське. Виходячи із цих вимог, було вирішено, що в Новомиколаївку ми везти не будемо,
а завеземо вже безпосередньо всі дрова в центр громади, тому що Квітнева, Засилля, Васильівка їм ближче і комфортніше було б приїхати до центру громади. Кухар Оксана Кошеварова виймає свіжовипечені булочки. Готову випічку складає у коробку, щоб вона не обвітрювалась та довше залишалась теплою. Дуже подобається, їм в основному з м'ясом подобається. Ну і є сладкоїжки, які люблять сладеньке з варенням, тому що деякі є вегетаріанці, які не їдять м'ясне. Ну це немножко домашньої кухні, тому що вони хочуть поїсти домашнє. Єдина проблема – відсутність світла в місті. Продукти привозять волонтери, говорить Оксана. От в цей період, 4 години, ми повинні замісити і спіч, щоб це тесто підійшло. Тому у нас зараз спекли ми 200 одиниць. Не будуть світ виключати, ми пекли, по-моєму, і 450. Печуть булочки в одному з навчальних закладів Миколаєва. Як тільки виникає така потреба, нам телефонують волонтери, і дівчата зразу ж приступають до роботи. Це от така невеличка радість, яка може надати сили, енергії і дати їм зрозуміти, що про них дбають, що за них пам'ятають. Далі випічку везуть військовим на позиції. Для них це нагадування про домашній затишок і мирне життя. Що вони стараються для нас, і ми це дуже цінуємо. Кожен робить свою справу, одні воюють, одні, можна так сказати, працюють на благо армії, і ми це дуже цінуємо. Ну, таке солоненьке краще. Так. Ні, солодке. У мене жінка любить солодке і дитина, а я краще солоненьке, ну так, по-мужськи. Доправляє їжу Валентин. Чоловік від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством. Спочатку допомагав цивільним, зараз військовослужбовцям. Перше, другу страву, пірашки, вареники ми розвозимо кожної неділі. Булочки розвозимо раз у дві неділі, раз у три неділі, як є потреба. Хлопці нам телефонують, ми телефонуємо хлопцям, приймаємо закази. Хтось хоче м'ясну булочку, хто хоче з творогом булочку, хто солоденьку, хто просто випічку без нічого хоче. Булочки випікають за потреби. Кількість завжди різна – від 200 до 500 штук. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.